новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. З однією тривогою та обстрілом – так минула ніч на Дніпропетровщині. Ворог вкотре поцілив по Нікопольському району. Туди російська орда скерувала важку артилерію. Внаслідок обстрілу понівечені дачні будинки та господарські споруди. Масштаби руйнацій уточнюються. На щастя, обійшлося без жертв. Запарити і поїсти гарячого навіть в окопах зможуть наші захисники на передовій. 26 тисяч обідніх наборів отримала Дніпропетровщина від посольства Ізраїлю. У кожному пакетику куряче м'ясо, рис, соус карі. До продуктового набору ще й спеціальний нагрівач. Бійцю залишиться тільки залити продукти окропом на 13 хвилин і обід готовий. У їстівному пакунку є ще й солоденьке – печиво до чаю. Гумдопомога піде у військові частини, на блокпости та передову. Військові кажуть, зазвичай на передовій розгортають польову кухню. У термосах їжу хлопцям приносять в окопи. Та через обстріли не завжди можна підвести захисникам харчі. Є й у військових консерви, але їх у бойових умовах не розігрієш. Це дуже-дуже круто, що наші хлопці зможуть так їсти таку дійсно таку добру їжу. І самі зможуть на місці і розігріти, і прямо в окопах, там, де вони знаходяться. Доставка їжі є, і вони з собою, не можна сказати, що вони голодують, але оці самі сухпайки, вони такі дуже хороші, які, саме які потрібні. Не треба доставляти, вони взяли з собою пакет, вони на місці розігріли і можуть їсти. Трансформація культурного життя. У Кривому Розі один з найбільших культурних центрів перетворився на освітній штаб для переселенців. У «Шелтері Плюс» протягом 20 років проводили заходи у сфері мистецтва, спорту, громадянської освіти. З початком же повномасштабної війни його трансформували. Нині тут допомагають тим, хто втратив усе. Але не тільки продуктами та речами, стараються ще й підтримати емоційно. Детальніше у наступному сюжеті. Колись грати на барабанах для 18-річної Анастасії було лише мрією. Хто знав, що війна допоможе втілити її? Дівчина змушена була виїхати з Мелітополя, адже там її сім'ї погрожували фізичною розправою, бо не хотіли співпрацювати з окупантами. Тепер життя з нового аркушу починають у Кривому Розі. Була окупація та повернення до СРСР, тобто повсюди ходили вояки, які нав'язували розуміння та ідеалізм, які були у СРСР. За 4 місяці, які я знаходжуся тут, то я вже майже забула, що на вулиці війна, тому що я знайшла друзів. Я знайшла друзів тут, я знайшла друзів взагалі у Кривому Розі, і це допомогло мені якось трошки відсторонитися. Вчиться новому ремеслу Анастасія у Криворізькому центрі «Шелтер Плюс». Тут опановує і вокал, і відеомонтаж. Особливу увагу приділяють дітям, щоб ті могли вчитися та відпочивати. Діана проводить заняття для малечі від 3 до 6 років. Дівчина приїхала з Попасної, і таких, як вона, волонтерів-переселенців, у центрі чи не половина. Там була окрема графа «Чи хочете ви бути волонтером?». І я така думаю, ого, це така крута, пропозиція, тому що якщо мені допомагають, я теж хочу допомогти. Моя місія не тільки розказувати правила схованки, але й допомогти, підтримати дитину, щоб вона почувалася себе ось тут, як на своєму місці, щоб їй були раді, щоб вона відчувала це добро. Робота є завжди, кажуть волонтери, адже Кривий Ріг постійно приймає вимушених переселенців. Аби допомогти ще більшій кількості людей, у центрі планують розширятися, збудувати хостел на 70 місць. На превеликий жаль, ми всі зараз, українці, є частиною травмованої нації. Тому що навіть якщо ми нічого не втратили, нікого не втратили, ми є ось частиною цього посттравматичного синдрому. Те, що ми робимо тут, це не просто таке відключення від дійсності. Це наш свідомий культурно-громадський фронт. Ми будуємо тут життя, заради якого, власне, Збройні Сили України і воюють. А у сусідній будівлі облаштували цілий гуманітарний штаб. Окремо склад з одягом та з продуктовими наборами. За 2 місяці волонтери видали понад 10 тисяч таких пакунків. Хочеться, щоб війна скоріше закінчилася і зіграти потім на барабанах для усіх. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Світ з кордонами. З 19 вересня Естонія, Латвія, Литва та Польща закривають в'їзд для росіян. Бан стосується власників шенгенських віз, які подорожують. Крім того, до цивілізованих країн не потраплять і ті росіяни, чиї візи були видані третіми державами. Винятки для водіїв фур, дипломатів і громадян, які перетинатимуть кордони за сімейних і гуманітарних обставин. Нові правила почнуть діяти у ніч із 18 на 19 вересня. Вам тут не раді, звернувся до росіян очільник МЗС Естонії Урмас Рейнсалу. Водночас міністр внутрішніх справ Лаурі Ляяннемець зазначив, так, для громадян РФ буде закритий важливий шлях до Європейського Союзу. Хоспісне відділення на 60 людей у Дніпрі – найбільше в Україні і не поступається європейським. Його відкрили під час війни. Нині хоспіс приймає як дніпрян, так і переселенців. Приміщення перебудоване і облаштоване так, аби люди з невиліковними хворобами мали комфорт та затишок. Паліатична служба в країні почала розвиватися не так давно, але в ній є велика потреба. Ми дуже пишаємося цим хоспісним відділенням, по-перше, тому що воно будувалося ще до війни, але ми його закінчили і відкрили вже, коли почалися бойові дії, це було у квітні місяці. По-друге, ну, я можу сказати, що це, мабуть, найкраще хоспісне відділення у всій Україні. Це збудовано по найвищим європейським стандартам. У нас відділення на 60 коек. Берем мы всех очень тяжелых, декомпенсированных, неперспективных, больных и по мере своей возможности облегчаем их последние дни жизни. Пройти квест та дізнатися таємниці міста Де. Таку розвагу організували у Дніпрі для слухачів університету третього віку. Її присвятили Дню міста. На розважальному квесті гравців розділили на дві команди по 10 людей у кожній. Золоті студенти змагалися у вікторинах на знання історії, культури міста, країни, а також брали участь у цікавих змаганнях, розважальних іграх, розгадували загадки та кросворди. Таким чином організатори прагнули урізноманітнити дозвілля пенсіонерів та надихнути їх на вивчення історії рідного краю. Нагадаємо, до проєкту «Університет третього віку» може долучитися бажаючи віком від 55 років. Детальну інформацію можна дізнатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Враження супер! Молодці організатори! Молодець університет третього покоління, в якому я навчаюся із 9-го року, без 4 місяців, мені 80, і я цього не стісняюсь. Я призиваю всіх, щоб отак займалися активністю, як я. Ми робимо це вперше для них. Проте ми бачимо, наскільки захоплено вони це все сприймають. І маємо на меті, і вже навіть плануємо трошечки продовжити цю, сподіваюся, традицію, тому що ми працюємо з невеликою кількістю людей саме на квесті, а охопити наш багатотисячний проект хочеться. Тому маємо надію, що будемо продовжувати організовувати подібні квести, але на різноманітні теми і надалі. Підкорює вершини та допомагає Україні на своєму фронті. Дослідниця із Дніпра Варвара Хімчик виборола срібло на міжнародному конкурсі інноваційних винаходів «Айкен», який проходив у Канаді. До змагань дівчина долучилась онлайн. Журі представила роботу про розмноження прісноводних медуз у Дніпровському водосховищі. Каже, переймається, аби через нових підводних мешканців не гинула риба. Хоч посісти перше місце не вдалося, та Варвара результатом задоволена. Я дуже пишаюся тим, що я мала честь представити саму Україну на міжнародному рівні, тому що мені здається, це дуже значно для мене самої, тому що зараз такий час і хочеться нашу країну показати якомога краще.
Прокачати Солов'їну за 2 тижні. Мешканців Дніпропетровщини та гостей міста запрошують долучитися до онлайн-марафону «Єдина Україна». За 14 днів учасники зможуть дізнатися цікаві факти з історії України, відкрити по-новому нашу культуру, традиції і, звичайно, підтягнути рідну українську. Лектори розвіюватимуть російські міфи і розкажуть про таємничі сторінки історії наших предків. Марафон стартує 12 вересня. Зареєструватися можуть всі охочі за пошуком «Національний проєкт «Єдина Україна». І гарні новини зі спортивного фронту. Дніпрянка Ярослава Магучих виграла золото у фіналі Діамантової ліги у стрибках у висоту. Вона перемогла, стрибнувши з третьої спроби на висоту 2 метри 3 сантиметри. Наприкінці дівчина намагалася взяти 2,6 метрів та побити рекорд сезону, але не зуміла. Другий результат показала також українка Ірина Геращенко. Легкоатлетка підкорила 1,94 метри. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна Україна.